Вітаю на каналі. В цьому відео я огляну вибір мультиметра. Це відео буде з двох частин. В першій частині я покажу, які є мультиметри, на що важливо звернути увагу при виборі для моделі як першого мультиметра, а також для ремонту, можливо для розробки, якщо хтось займається розробкою. А в другій частині я вже більш детальніше покажу вимірювання лише виключно напруги струму. В першій лише покажу загальні характеристики і вимірювання кількох таких параметрів, як там опір, ємність і загальні характеристики. На ринку найбільш поширеними моделями мультиметрів є такі фірми, як Unit, це на ринку України, Mastech, Acton. В свій час, коли я вибирав свій мультиметр, мій перший мультиметр ось це він, Unit 70A модель. Я його купляв у 2009 році. Як я вибирав мультиметр саме цей, чому я на нього звернув увагу і що саме треба. Мені треба було міряти різні фізичні параметри. І серед того номенклатури мультиметрів, що були в продажі, це було радіоринок в Києві. Це були фірми Unit і ще була фірма Mastech. Один з таких критеріїв, на яких я звернув увагу, це тоді мої перші знання, вміння. Це ціновий діапазон, я тоді зрозумів, що він дорожчий, значить має бути кращий по якості, ніж ці простенькі мультиметри. Також я звернув увагу на те, що велика кількість фізичних параметрів, які треба вимірювати. Моє тогочасне розуміння також було таке, що я подумав, якщо мультиметр великий, він дорожчий, ніж маленькі ці мультиметри, які зараз я ось тут на екрані, ось тут покажу фотографію маленького мультиметра, значить він має бути кращий по якості. Я в це тоді вірив і так його і вибирав. Це модель 70A, які в ній є особливості, на що я звернув увагу. Це вимірювання струм, напруга, опір, це стандартні значення, температура, що мені було треба, ємність, а також така важлива величина, як індуктивність, вимірювання індуктивності. Тому серед всіх моделей, що тоді були, ця мала можливість вимірювання індуктивності. Це було дуже важливим і мені це потім пригодилося. І так я собі сформував такі от критерії при вибору мультиметра, якими я рекомендую користуватися. Перший критерій – це має бути наявність сертифікатів Європейського Союзу якості, тому що там є вимоги по ізоляції, по напрузі, з якою можна працювати, щоб це було безпечно і не було вражено електричним струмом. Ось до критеріїв, наприклад, європейські критерії якості – це стандарт 2014 30 Europe Union. Якщо категорія 3, це можна працювати з напругами до 1000 вольт, це якщо побутові електроприлади настольні, а категорія 4, це можна працювати з напругами до 600 вольт, це прилади, що монтуються, це електрощити, заведення напруги в будинки, в квартири. І вони мають ізоляцію, самі щупи, що можна з ними працювати. Ось якщо взяти щуп, тут написано. Другий критерій, який я бачу як важливий при виборі мультиметра, це вибір величин, які треба вимірювати. Це струм, напруга, комусь треба ємність, комусь треба температура, комусь треба продзвонка і ще такі величини. Тобто діапазон величин, з якими доводиться періодично працювати. Якщо це хтось займається електронікою або з якимись там фільтрами, підсилювачами, треба, щоб прилад міг вимірювати індуктивність. Моделі, які вимірюють індуктивність, не так багато, я їх потім перелічу. Далі, третій критерій – це вибір діапазону вимірювань. Тобто, які мінімальні значення прилад може поміряти, які максимальні, щоб знати, чи в цьому критерії
він попадає нам і дуже зручно. І чи можна з ним працювати, щоб не було такої ситуації, що це є крайня межа прилада і доводиться міряти ці величини, але точність буде не та і можна просто не поміряти те, що треба, якщо будуть якісь коливання. І четвертий критерій – це розрядність, точність, тобто скільки знаків після коми він може відображати, які відсоткова похибка при різних вимірюваннях. Якщо подивитися технічні характеристики ось цього простого приладу, там на більшість характеристик по вимірюванню напруги це близько 1% допустима похибка. Струм ємність там 2,5%, наскільки я пам'ятаю. Так, поки що стоп. Тепер по моделях. Значить, ось це в мене модель Unit 160H, H160H. Це юніт UTM1612, Unit 70A. Ось це модель Braiman 869S. Тепер, що мені знадобилося, з чим я мав справу працювати. Коли я працював із звичайними вимірюваннями, то при вимірюванні індуктивності, там де були одиниці мілігенрі, десятки сотні мікрогенрі при вимірюванні індуктивності, оцього приладу вистачало цілком. При вимірюванні опору, при вимірюванні напруги, наприклад, якщо мені треба було поміряти 20 напругу в діапазоні там, до 20 вольт, і з одним знаком після коми цього приладу вистачає, тому що в нього розрядність 2000 чисел. Тобто, якщо міряти ним, наприклад, напругу в розетці, то він покаже 220 і все, більше не покаже. Але для домашніх вимірювань, для простенького ремонту цей прилад, як основний, є дуже зручним. Тепер, чому виникла потреба по цих приладах, що є, і хто більш серйозніше займається, то може бути виникла потреба. По вимірюванню напруги, ось цей прилад міряє напругу, діюче значення, як амплітудне поділити на корінь із 2. Тобто, якщо будуть якісь пульсації, наприклад, це буде включені електромотори або щось таке індуктивне, там буде спотворена синусоїда і воно неправильно порахує. Треба, щоб прилад мав таке значення, як True RMS, тобто середньоквадратичне значення напруги. Його в ньому нема і виникла потреба мати ще один прилад. Тому я знайшов ось цей Unit 160H. В нього є вимірювання середньоквадратичної значення напруги, він менший по габаритах, і якщо треба кудись їхати, то коробка від ось цього прилада, ну так, раза в 1,5 менше, ніж від цього, оцей займає менше місця, і тому можна його з собою взяти, якщо десь треба їхати, що десь на віддалені якісь роботи робити, перевіряти, оцей можна взяти, основні критерії помітити. Також він має більшу розрядність, там, наскільки пам'ятаю, 4000 розрядність, наскільки пам'ятаю, там, якщо я не вірно сказав, то до мене катастрофа, чи 4, чи 6 тисяч, тобто він покаже напругу, якщо міряти зміну в розетці, це буде 221,5. Тобто він покаже 1,1 вольта, один знак після коми. Така розрядність є доречною для тих, хто займається розробкою. Тобто розробкою якоїсь апаратури, йому треба контролювати діапазон напруг, а для звичайного вимірювання цей один знак після коми особо нічого не робить. А ось середньоквадратичне значення напруги – це є важлива величина. Недолік цього приладу в Polyani 7. Тут немає можливості вимірювання індуктивності. Просто немає і все. Тепер ось це. Це виключно вимірювач RLC – індуктивність, ємність, опір. В нього розрядність шкали начебто 20 тисяч знаків, чи то навіть 200 тисяч. Тут велика розрядність шкали. Тут можна вибирати частоту, на якій відбувається вимірювання індуктивної ємності опору, начебто там йде 10 кГц, 100 кГц, 1 кГц і начебто 300 Гц. І якщо треба буде налаштовувати якийсь контур, і щоб порахувати характеристики того індуктивності, треба буде знати, на якій частоті, яка буде індуктивність. Тому, вибравши ось ту частоту, можна точніше поміряти потрібну індуктивність чи ємність і правильно налаштувати контур максимально близько до резонансу, що може бути дуже важливим при роботі.
Також тут є можливість вказати, який це тип вимірювання, чи це працюємо з опором чи з провідністю, тобто паралельне включення елементів чи послідовне. Ось цей прилад Braimon. По своїм характеристикам в нього є вимірювання середньоквадратичного значення напруги, як виключно AC значення, а також AC плюс DC, тобто вимірювання середньоквадратичного значення змінної напруги, яка має певний рівень над нулем. Також може поміряти. Розрядність 50 тисяч по вимірюванню змінної напруги і 500 тисяч це якщо вимірювання постійної напруги. Тобто, якщо треба вимірювати напругу до 6 вольт, наприклад, той же самий USB стандарт, він покаже там 5, і ще 4 знака після коми. Цей прилад я використовую дуже рідко, він треба просто в якості еталонного вимірювального засобу, щоб можна було сказати, що якщо я щось робив, чи ще щось таке було, що йому можна довіряти, що він з точністю там, до 100-го знака чи до 1000-го можна довіряти. Потреби в 1000-му знаку після коми в більшості вимірювань взагалі немає, тому що це вже рівень шумів. А от якщо мова йде про 100-й, про другий знак після коми, тобто це не 100, а це там 10-20 мВ, то є доречно, тому що якщо, наприклад, ті ж самі напруги для USB стандарта, там іде від 4,75, наскільки я пам'ятаю, мінімальне значення, до 5,28 чи 5,27. У цьому діапазоні це є USB 2.0 стандарт напруги. Тому треба виключно ось цей прилад, щоб точно знати, що ми в діапазон, скажімо, видаємо потрібний, тому це в якості еталонного приладу. Це дорогий прилад. Фірма Braimon, вона по характеристиках відноситься до світових топ-рівнів. Вони по точності вимірювань конкурують із фірмою Fluke, з такими моделями, як Fluke 289, наприклад. І ще важливий цікавий момент. Unit – це Гонконг, Braimon – це Тайвань, це виробництво на території Тайваню. Якщо вони йдуть на експорт, наприклад, в Сполучені Штати, то повністю ті ж саме електроніка, все схемотехніка, але називається вони під маркою фірми Greenlee. І продаються там ще значно дорожче. Тепер трошки покажу по вимірюваннях цих приладів і по знаках. Зараз трошки його покажу, поки кома. Пауза. Так, включаю прилади. Раз. Важливий момент. Мені важливо, щоб прилади включалися за рахунок кнопки, тому що це дуже зручно, коли є включення кнопкою. Так. Продовжую зйомку. Прилади повключав. Також ще важливий момент. Це автовідключення через 15 хвилин, щоб менше економили розряд батареї. Для прикладу, у мене є по вимірюванню ось такі от сьогодні фізичні параметри, перевіримо, покажу, як вони вимірюють. Опір 100 кОм, 5,1 кОм, 300 Ом. Індуктивності 100 мікрогенрі, 33 мілігенрі. Ємність 6,8 нанофарада, 33 нанофарада, 100 нанофарад і прозвонка діодів. Зараз покажу, як прилади вимірюють опір. Ось. Опір 100 кОм. Юніт з розрядністю 2000 показує величину 100,2. 100,2.
Браймен показує величину. .03. Тобто вже різниця є. І юніт 160H показує величину. .101,74. 102 показує. Треба, так, 102,55. Власний опір щупів він показує по нулям. 55 сотих. Ще раз опір. .101,78 показує. 101,56. Тепер опір я візьму 5,1К. 5,1К. Ось 5,1К я беру опір. Юніт 160 показує 5,08. Браймен показує 5,1. Це при тому, що 1% резистори, тобто Браймен показує максимально правдиво 5,1. Юніт 70А треба переключити діапазон, бо це ручне переключення діапазону. І він показує 5,11. Знову повертаюсь до моделі 160H. .505. Ага, тут я краще прижав контакти, приблизно однаково показує. Ну от, зараз що я ще покажу. 300 Ом вимірювання. Ось 300 Ом. Тут також 1% резистори. Браймен показує 299,5 максимально точно. Юніт 70А треба знову переключити діапазон, тому що це ручний вибір діапазону. Він показує 301, також хороший результат. І 160H показує. Зараз я ось так відділю. .299,6. Тобто критичної різниці немає, але Браймен найбільш точно показує, тому найбільш правдиво до того номіналу, що вказано в технічних характеристиках самих резисторів. Тепер ще і такий нюанс. Фірма. Так, ага. Ну і покажемо, як вимірює вимірювач RLC 1612. Чому я купляв вимірювач RLC? Тому що коли треба було вимірювати десятки мікрогенрі, а ось цей прилад має похибку, тому він не дозволяв правильно поміряти. А ось цей міг поміряти. Тепер трошки по фірмі Юніт я скажу і тоді переключуся до вимірювання індуктивності ємності покажу. Фірма, те, що недавно дізнався, що фірма Юніт копіює прилади відомих виробників. Наприклад, модель Юніт UT60 це копія мультиметра фірми Goodwin Instec тайванської, там в них є серія 500 серія. Серія 70А, я зараз навіть покажу на моніторі. Це є копія повністю один в один німецького мультиметра фірми PicTech. Фірма PicTech це не німецька фірма.
вони випускають обладнання для лабораторій, для навчальних закладів, для досліджень. І ось це є точна копія моделі PicTech 3725. Зараз я це покажу. Ось я підношу ближче модель 70А. І це можна на екрані буде побачити, ось вона 70А. І ось PicTech 3725, вони один в один скопіювали цю модель. Наприклад, модель Unit 70B, ось я показую на екрані 70B. Це точна копія PicTech 3315. Це PicTech 3315. Один в один вони скопіювали. Але в моделі фірми, наприклад, Unit 70 серії вже нема у виробництві, їх вже не випускають. І я потім покажу, які варіанти є рішення для заміни моделі 70А. Тому що їх зняли з виробництва. І PicTech, той же самий 3725, також зняли з виробництва. Треба чимось його замінити. Для того, кому треба. Так. Тепер про вимірювання індуктивності ємності. Значить, прилади, які можуть міряти, це була модель 70А. Раніше продавалася на ринку, вже її зняли з виробництва. Також у фірми Unit є такі моделі, як на даний момент випускається UT601, UT602, UT603, а також UT58D. Мультиметр UT58D по характеристиках подібний до 70А, але трошки менше по габаритах. А 601, 602, один із них може міряти індуктивність, інший лише ємність, а інший і ємність і індуктивність. Даже бачив в когось, хтось показував, що він понабирав різних мультиметрів, бо не зміг визначити спочатку, що йому треба, і про що ця людина потратила кошти. Тому 70А серія містить усе, що треба, або 58D. Також на ринку є Mastech, це також Гонконг, Китай, модель 8269. Трошки відрізняється від 70А характеристики, але він вимірює індуктивність і ємність. Серед моделей фірми PicTech це модель 2005А. Я її сьогодні покажу, і модель 2180. Це мультиметри, які можуть вимірювати індуктивність та ємність разом з іншими фізичними параметрами. Але фірма 2005, наскільки я розібрався, вона прийшла на заміну фірмі PicTech 3725, з якого копіювався цей. Тобто, виходить, PicTech 2005 це подальший розвиток ось цієї серії. Але літера А це означає, що може вимірити середньоквадратичне значення, бо без літери А нема. Тобто ось ця модель, що я підкреслив, найбільш кращий варіант, якщо брати перший мультиметр, підкреслюю перший, в якому є набор основних функцій, які треба. А якщо треба дуже там точно вимірювати, то це Unit, ось він, 1612, тому що в нього дуже великий діапазон і точність. От зараз я переключуся і покажу, як вони вимірюють індуктивність та ємність. Поки що ставлю на паузу. Так, значить, я включив Unit 1612 і включив 70А. Я покажу вимірювання індуктивності. От в мене є на ферриті, це 100 мікрогенрі має бути. Я підключаюся до юніта. Так, все підготовлено для вимірювання. Він показує 93 мікрогенрі. Це максимальна шкала у мене 2 мілігенрі, він показує 93. Тобто крапка це сотня, 9 десятків і 3, тобто 93 мікрогенрі. Вимірювання більш спеціально вузьким приладом, таким як 1612, відбувається ось так. Там трьохконтактний щуп. Ось я тримаю, ставлю індуктивність сюди, от розжав. Він показує зараз. Так. Опір. І зараз переключимося на
індуктивність. Так, індуктивність. 104, 102 і 1, 93, 98. Так. Ну от 97,9 він показує. На частоті 1 кГц. І також показує добротність. Якщо я візьму ось так, по зовнішнім щупам буду тримати. «90,2 мікрогенрі показує. Та є моє. «98,1 показує добротність і показує, на якій частоті він вимірює. Поміряти мікрогенрі 16, моделі 1612 зручніше, тому що він більш точний. Так. Все, я зафіксував. От 102,7. То він більш точно покаже, ним можна поміряти, якщо зафіксувати. Але недолік в тому, що якщо треба десь щось покласти чи прижати до катушки, тут треба безпосередньо тримати, прижимати. І нема можливості, щоб цими крокодилами зажати. Тобто моделі, ось ця вона краще, тому що можна крокодилами зажати. Якщо буде міняти частоту, ось я беру тазар частота 1 кГц. Частота 10 кГц. 99,59 він показує. Значно точніше, ніж ось цей. А тепер, якщо я буду міряти, в руці буду тримати, ось так, щоб контакти зажати. Що це неправильно. Я зроблю ось так. Так, продовжую відео, мене щось вибило. Значить, якщо я на частоті 100 Гц міряю, то показує 33 мілігенрі, 33,0. Якщо частоту я беру 1 кГц, 120 Гц 33,0, 1 кГц 32,8, 10 32, а 100 вже 40, видно, йдуть ємність між вітками, мабуть, впливає на індуктивність, можливо так, і також розмір штирів. Тому якщо міряти на частотах, на яких треба більш нижчих, то вона показує 33,0. А юніт 36. Тобто, виходить, тут невідомо на якій частоті міряє, не можна вибрати частоту. І при роботі з контурами треба мати точний прилад, значно точніший. Тому виникла потреба купити ось цей. Тепер я зараз показав трошки по вимірюваннях, по характеристиках. Вимірюючи RLC показав. І зараз я зроблю такий підсумок, який краще мультиметр вибирати в якості першого для ремонту. В якості першого для ремонту в мене залишається основним модель 70А, по тій причині, що її діапазон і точність цілком вистачає, щоб міряти напруги, опори, це все перевіряти контура, і тут є великий набор всіх характеристик, які потрібні. Ось ця модель, він менше по габаритах і має лише перевагу в тому, що має середньоквадратичне значення напруги, але немає індуктивності. Тобто я його брав лише для того, щоб, якщо я кудись їду, щоб менше місця займали в рюкзаку. Але основний настольний прилад має бути ось цей, якості цього. Браймен, це якщо у когось є достатньо вільних коштів, і він використовується виключно як еталонний вимірювальний прилад, якості як еталонний. А для звичайних вимірювань вистачає цього. Якщо треба комусь працювати з контурами, то треба, виходить, мати ось такий, було б мати, і RLC, який має точну вимірювань. На жаль, оці прилади вже зняли з виробництва, я хотів собі купити запасний, якщо в якийсь момент його поламають, тому я докупив інший, фірми PicTech. Зараз покажу, як він виглядає, і більш детальніше між собою їх порівняю. Зараз роблю стоп-відео.
тому що вимірювати ці характеристики вже нема поки що сенсу. Так, продовжую. Значить, приїхав до мене ось такий от прилад, як я казав, PicTech 2005A модель, ось написано. Німецька фірма. Має європейські сертифікати якості, відповідає дійсно сертифікатам якості. Тому на неї варто звертати увагу. Що всередині? Ну, це Кронобот, щупи звичайні, нічого такого хорошого, як Браймана, немає. І сам мультиметр. Чохол. Мультиметр великий. Також є аналогова шкала перемикання. По величині такий же, як Unit 70A, трошки більший по величині. Трошки більший. Такий вже трошки товстіший, але чомусь трошки легший. Тому що навіть юніт, коли копіював PicTech, то навіть все повністю до надписів все скопіював. Хоча юніт до професійних приладів відношення немає, хоч не пишуть. От зараз покажу, який PicTech. І один момент з запобіжниками, хоча можна і на сайті його побачити. Так, поки що серійний номер, алюмінієва табличка приклеєна, ось так, другорядне. Ось він. Так само шкала. Ну, зараз трошки подивимося, що ним можна вимірювати. Ставлю батарейку. Так, поки що пауза, я зараз дещо покажу. Так, я його розкрутив. Він розкручується значно простіше, ніж юніт, по тій причині, що тут не треба знімати повністю всю ізоляцію, а лише відкручується кришка. І дуже важливий момент – це ось ці великі, досить якісні запобіжники. Тому що ось на юніті там маленькі, а ось тут модель, зараз навіть глянемо. Так, пауза. Ну, ось цей запобіжник. 10 амперний. Написано Холлі, виробник. Так, сфокусував. Напруга 1000 вольт AC-DC захищає. AC-DC 10 ампер. Так, і один 10 кА, це, мабуть, імпульсний. І один 30 кА, це DC. Значить, модель HC10AR. HC10AR. Модель запобіжника. Так. Тепер покажу вимірювання опору. Порівняємо з флюком. То не флюком, Брайманом 70А і PicTech. Опір. 100К. 100 кОм, 1% відхилення. Флюк. Та, не флюк. Брайман показує 100,01. Юніт показує 100,2. І новий прилад, що дуже цікаво, скільки покаже.
Тобто юніт і піктеч показують однаково. Тепер власний опір щупів. Так, власний опір щупів 0. Ще раз показую, як міряє піктеч. «100,3. 100,2. Тепер опір 5,1К. Браймен показує 5,1 без жодних вагань. Піктеч показує 5,1. Якщо я переключу діапазон на більш точний, 5,12, 5,11 показує. Юніт також перемикає діапазон. «5,11». Тобто оці прилади показують однаково. І останнє вимірювання 300 Ом. Браймен показує 299,59. Точно дуже. Піктеч переключає діапазон до 2 кОм. В цьому діапазоні він показує рівно 300. І юніт переключає до 2 кОм діапазон. Він показує рівно 300. Значить, тепер я підсумовую. Ага, ще я зараз роблю паузу і покажу вимірювання індуктивності на всіх обох приладах. І буду робити підсумок. І так, тепер я обидва прилади переключив на вимірювання індуктивності. Єдина різниця, що нова модель не має кнопки L і C, яку треба замкнути. Показую, що щупи накоротко. Піктеч по нулям показує юніт 0,1. Гаразд, це похибка вимірювань. Тепер я беру індуктивність, яка має 33 мілігенрі. Піктеч показує 34,3. Юніт показує 29,0, 28. Дивно. Зараз ще раз контакти краще візьму. 28. Юніт проігрує по точності. Ні, 28 показує. Минулий раз показав 40, це може контакти не так, як треба зжав. Ось. 28. На жаль. І 100 мікрогенрі переключаю діапазон на 2 мілі. Має бути 100. Раз. Цей показує 96 юніт, а піктеч, якщо перемкнути діапазон, показує 94, 93. І ще раз оцей контурок покажемо. Хорошенько щупами візьму. 33,7. Подібне до реліціметра 16-12 по точності піктеч показує. А ось цей юніт
31,6. Може щупи і контакти, но PicTech кращий. Тепер який висновок я можу брати по приладах? Такий я підсумую по вибору мультиметра. Мені важливим, я перелічив, є перелік параметрів. Тому серед тих мультиметрів, що є в продажі, або 70А, які вже не випускаються, або Mastech, або PicTech. PicTech – це німецька фірма, має сертифікати якості Європейського Союзу. І тепер анекдот. Значить, ось цей новий з доставкою з Польщі в Україну коштує дешевше, майже на 700 гривень, чим ось цей беушний в Україні китайська копія. Тому в якості основного мультиметра я би брав і рекомендував ось цей модель 2005А, по тій причині, що в ній є весь набор параметрів, які треба вимірювати, має європейські сертифікати і досить дешевий. 40 євро стартова ціна ось цього мультиметра, плюс доставка. Тобто він мені обійшовся приблизно в 2500 гривень в Україні. І що мені дуже важливо, це в мультиметрах, щоб включалося і виключалося окремою кнопкою. Тому що якщо крутити, то зношується цей механізм, а кнопкою включить-виключить це значно зручніше. На цьому я буду завершити першу частину відео, де я оглядаю мультиметри. Тому буду вдячний за пожертвування на розвиток каналу. Ця частина була довга. А в другій частині я покажу вимірювання напруг на 4 мультиметрах Braimon, PicTech і 2 юніти. І покажу вимірювання постійної і що таке середньоквадратичне значення разом з генератором сигналів на базі Rigula, який в мене є. І це буде в другій частині, також буде. Тому буду вдячний за пожертвування на розвиток каналу. А ось це рекомендую якості основного для ремонту, для розвитку. А для того, що треба індуктивності більш точно міряти, то треба лише модель 1612 вузькопрофільний, і тоді в лабораторії чи себе вдома лише 2 прилади, і не треба набирати багато. Я його купляв лише для того, щоб він був підстраховочним, тому що основним залишається ось цей. А Braimon – це виключно еталонний прилад. Я його бережу, щоб не спалити. Це виключно еталонний, коли треба підтвердити точність вимірювання. І все. Буду вдячний за підписку і за пожертвування на розвиток каналу. Стоп відео. Напругу синусоїду замоделював її ось такими зубами. Зараз нагадую, якщо хтось хоче купити прилад Rigol MSO 5354, повністю розкодований, в мене можна його купити. У мене є новий прилад, значно дешевше, ніж десь інше.